Путін кинув виклик міжнародному порядку, встановленому після Другої світової війни. Про це заявив міністр оборони США Джеймс Меттіс під час зустрічі зі студентами з нагоди 70-річчя плану Маршала, за яким відбудовували знищену війною Європу. Під час своєї промови Меттіс звинуватив господаря Кремля в агресії проти України та інших держав, а також у втручанні в американські президентські вибори.